ОСББ «Заливна-5» судиться з ЖЕКом ТОВ «Оселя». Намагаються забрати технічну документацію на будинок. Без цих документів мешканці не можуть зробити експертизу для подальшого ремонту ліфтів та підготуватись до опалювального сезону. Подробиці у сюжеті Марини Селегень. Об'єднання співвласників у цьому будинку створили рік тому. Мешканці за цей час не отримали технічної документації. Документації немає на теплові вузли. Наприклад, ми зараз проводимо опитування серед жильців про установку ІТП. І безпосередньо всі ті фірми, підприємства, які встановлюють, вони вимагають цю документацію для підключення, встановлення, також для обслуговування тепломереж, теплокомуненерго вимагають цю документацію. І при кожному підключенні нас в отопительний сезон виникає проблема, де, що, і нам приходиться платити великі кошти, щоб заново винімати інспектора, приходить, щоб він по-новому це брав, діяло заключення. Документацію мало передати товариство «Оселя», яке раніше обслуговувало будинок, каже голова асоціації ОСББ «Сумщина». Відповідно до законодавства, при створенні об'єднаних співвласників багатоквартирного будинку, балансоутримувач колишній, тут балансоутримувача в цьому будинку немає, або особа, яка здійснювала утримання чи управління, зобов'язана передати трьохмісячний термін документи об'єднання співвласнику одної як з формою управління. В разі її відсутності мають виготовити за власні кошти і передати. Технічна документація – це документація постійного зберігання, вона не є власністю чи ЖЕКа, чи там колишнього забудовника, тому що це є власність співвласників багатоквартирного будинку. Чого «Оселя» не повертає документацію, ми намагалися дізнатися у директора підприємства. Телефоном він відмовився коментувати ситуацію. Поспілкуватися з ним на робочому місці нам не вдалося. Скажіть, будь ласка, ОСББ за адресою Заливна, 5. Вони вимагають документи і говорять, що ТОВ «Оселя» справа, не повертає документи. Справа розглядається в суді. Пожалуйста. Справа розглядається, але все ж таки у вас є документи. Звертайтесь. Після цієї розмови на підприємстві двері зачинили. За графіком роботи, який можна побачити на дверях підприємства, ТОВ «Оселя» працює з 8 до 5 вечора. Зараз на годиннику 11:16 і співробітники, побачивши камеру, зачинили двері на замок. Об'єднання співвласників подало до суду. Справу розглядають в господарському суді Сумської області. Останнє підготовче засідання у цій справі було вчора. Житлова організація не прийшла. Через канцелярію надіслала два клопотання з проханням провести засідання у закритому режимі та призначити іншого відповідача. Відповідач просить ухвалити рішення про заміну неналежного відповідача ТОВ «Оселя» на ПАТ «Сумбуд» або з тих же причин у задоволенні позивних вимог відмовити. Прийняті рішення покладається на розсуд суду і просить прийняти без нашої участі. Просто розглядати справу подальшому без участі представника відповідача. ПАТ «Сумбуд» здав будинок в експлуатацію у 2003 році. За словами адвоката компанії, тоді технічну документацію передали «Оселі». Організація не могла обслуговувати цей будинок, якби в неї не було технічної документації. Тому примірник технічної документації передавався, зокрема, це мережі, електромережі там, та інші, всі документи були передані, тому що інакше б організація не змогла цей будинок обслуговувати. Суд зобов'язав нас надати докази передачі цього документації. Проте з 2003 року, майже 15 років, і ці акти приймання передачі, вони, можливо, вони десь є, але вони в архіві, тому на вимогу суду зазначені документи будуть надані нами. Розгляд заяви у господарському суді Сумської області відклали до 26 вересня. Марина Селегінь, Сергій Мілевський та Сергій Сурков. На часі новини.